Перший сніг для закарпатців став справжнім випробуванням. Другу добу в обласному центрі намагаються прибрати вулиці міста від снігових заметів. В Ужгородській міськраді запевняють, снігозбиральну техніку підготували до роботи ще напередодні. Через підвищення аварійності на дорогах по всьому місту механізовано підсипають дороги протиожеледною сумішю та задіюють десятки одиниць техніки. Розумієте, коли перший сніг, завжди починається якийсь колапс, але відповідно до того, все-таки комунальні служби працювали в повному обсязі. В даній компанії працює 12 одиниць техніки, великої техніки і 4 одиниці малої техніки для прибирання території пішохідної зони. Якщо буде потреба, цю техніку також використовуватимуть на допомогу обласним службам для розчистки головних вулиць на в'їзді у місто. Загалом на послуги із зимового утримання доріг міста передбачено більше 6 мільйонів гривень. В першу чергу по місту 24 години обслуговуються центральні вулиці, дитячі садки, лікарні, пункти прийому. Це є перша черговість. Завдання даного підприємства, яке готує в належному стані асфальтодорожне покриття. Все інше другочергове. Тобто всі ці бокові вулиці, внутрішні квартали, відповідно, будуться вторично вже обробляти. Муніципальна варта, нагадав директор департаменту міського господарства, відслідковуватиме і горе водіїв. Протоколи про порушення правил дорожнього руху складатимуть на автовласників, які залишають свої авто на узбіччях, коли працює снігоочисна техніка. Отже, тим, через кого не буде змоги належно прибрати вулиці, теж доведеться сплатити штраф. Просимо з порозумінням ставитися наших мешканців, що ні в ночний, ні в днівний період часу ми не можемо провести нормальне прибирання узбіччя, чи це внутріквартальної території, чи це центральних вулиць, які є на сьогоднішній день, якщо будуть припарковані автомобілі. Якщо будуть припарковані автомобілі і ми не зможемо прибирати, автоматично дивіться, тому що на біля ваших автомобілів будуть виписані протоколи наших муніципальних поліцій. Прилеглі до будинків території прибирають закріплені за ними обслуговуючі компанії. А всі орендарі, суборендарі, власники комерційних приміщень, установ повинні очищати території біля своїх будівель. Окрім цього, муніципальна варта відслідковуватиме і тих, хто не прибиратиме сніг, та складатиме протоколи про адміністративне правопорушення.